міста. Останні взимку цього року перейшов до власності міста від обласного фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Зроблене у палаці бачили і Крістіна Криженко та Сергій Сепітий. Лозунг «Все для дітей» – не порожні слова для міської влади. Саме з цією метою і вирішили передати спортивний палац «Спартак» до комунальної власності міста. Мова йде про інтереси широкого загалу, інтереси дітей, можливість їх нормального фізичного чи психічного розвитку, вдосконалення спортивної майстерності, існування спортивних шкіл нормального. Тобто це була перша мета, тому постала ідея передачі до комунальної власності міста. Офіційний заклад передали від обласного фізкультурно-спортивного товариства «Україна» у комунальну власність міста 5 лютого. Це було зібрання самих спортсменів, тренерів, які приймали це рішення. Причина банальна настільки, що просто не впоралися з управлінням цього великого палацу спорту. Щоб зрозуміло було, на 1 квітня накопилися заборгованості за теплоенерго, в теплоенерго та обленерго десь приблизно 120 тисяч гривень. Однак, як пояснює Віталій Нікіпіло, виявили, що частина приміщень, близько 200 метрів квадратних, використовувалась не за призначенням, а була здана в оренду підприємцям міста. Сказати, що там були зайві приміщення і можна було передбачити приміщення для всього, що потрібно, то це не так. Тому більшість тих, хто раніше орендував приміщення, вони з розумінням віднеслися до позиції міської ради щодо використання цієї породи тільки за призначенням. Однак один з підприємців не захотів звільняти площу, аргументуючи це наявністю договору оренди. Проте, говорить заступник мера, цей договір не був дотриманий відповідної нотаріальної форми, тож просто не може відповідати дійсності. Однак, розповідають у «Спартаку», підпис пішло виконання паралельно двох робіт. Безпосередньо ремонтний і виселені орендарі. Останні продовжувалось близько 3 місяців і дещо затримували роботи, адже колишній меблевий салон займав площу одного з 4 спортзалів. Зараз же «Спартак» мало нагадує колишній. Нині проводиться капітальний ремонт того 1-го поверху. А це заміна санбузлів, ремонт душових роздягалень, 2 спортивних залів, закупівля нових сучасних тренажерів. 6 липня розпочнуть роботи ремонт даху і стелі над критим басейном, стан якого наразі просто не потребує коментарів. Всі ці ремонтні роботи ми не плануємо, ми обіцяємо закінчити до 1 вересня. Це значить остання точка, скажімо, відліку. Тренери «Спартаку» переконані, що такий підхід і сучасний ремонт дадуть додатковий стимул для розвитку юних олімпійських чемпіонів. Погоджуються з ним і вихованці. Результати були кращі. Я буду